Кремінній стартував обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної гри «Сокіл Джура». Загальні збори команд районів і міст області пройшли на базі Луганського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус імені Героїв Молодої гвардії». Джура, а точніше Джура, так називали в Україні у 16-18 століттях збройносця, учня козацької старшини. Зазвичай джурами були молоді хлопці. Разом із козаками джури ходили в походи, брали участь у боях. Стати джурою міг не кожен, а лише той, хто годився до козацької служби, пройшовши певні випробування, як фізичні, так і моральні. А до Кремінної з різних куточків області з'їхалися юні джури, щоб позмагатися за право представляти регіон на всеукраїнському рівні. Загалом було 16 команд, які перемогли у відбіркових етапах у своїх містах і районах. Кремінський район в обласному фіналі представляє школа Варварівська. Виховати юних патріотів, відродити українські традиції, підготувати нових захисників батьківщини – ось основні завдання військово-патріотичної гри «Джура». Учасників фіналу привітали заступник голови Луганської облдержадміністрації Ольга Лійшик, директор департаменту науки і освіти Юрій Стецюк, перші керівники Кремінського району. Щиро вітаю вас від голови обласної Луганської військово-цивільної адміністрації Юрія Гарбуза, від Кремінської районної ради і адміністрації департаменту освіти і науки. Ми пишаємося вашими досягненнями. Ви пройшли багато випробувань для того, щоб бути тут на цьому плацу і показувати всі свої вміння. Ми пишаємось вашими досягненнями, розумом, силою. На цих змаганнях ви покажете всю свою кмітливість, силу і волю до перемоги. Я бажаю, щоб на вашому шляху завжди були мир, злагода, а від гри бажаю вам гідних суперників і, звісно, перемоги. Слава Україні! Молоде покоління України гра виховує духовно і фізично на історично складених принципах козацького світогляду. Готуватися до змагань джурам допомагали співпрацівники військкоматів і офіцери групи громадянського військового співробітництва оперативно-тактичної групировки «Луганськ». Вони навчали і тренували дітей, а також виступали в якості суддів на відбіркових етапах. А змагання заключаються у проведенні комплексних командних ігор військово-спортивного, туристичного, культурно-інтелектуального і патріотичного напрямку, в ході яких відбувається відбір кращих команд і визначається переможець, який у нашому випадку представлятиме Луганщину на всеукраїнському рівні гри «Джура».